А це ось бачите, такий циліндр цікавий приїхав. Всередині там він пошкоджений дуже. Виготовляємо зараз новий корпус. Ось такий у нього шток, бачите, з такими зазубринками, це як фіксатори. А ось виготовляється новий корпус. Бачите, новий корпус готовий. Там зараз його почистимо. Такий старий. Ось він вже готовий до відправочки. Помаранчевого кольору. Супер клас.